Сьогодні перевіримо одну дуже цікаву річ. Чи може один і той самий рецепт дати різний результат тільки через обладнання? У попередньому відео ми зробили класичний бисквіт у планетарному міксері і отримали дуже гарний результат. А сьогодні зробимо той самий бисквіт, але іншим способом. І в кінці не просто подивимось, що вийшло, а реально порівняємо і зрозуміємо, в чому різниця. І, як завжди, це простіше, ніж здається. Привіт! Мене звати Лана, і ви на каналі Тортивіз. І сьогодні ми продовжуємо серію про бисквіти. У цій серії ми не просто готуємо, ми порівнюємо і розбираємося, від чого залежить результат. Тому що моє завдання, щоб у вас виходило не випадково, а стабільно. Сьогодні ми беремо абсолютно ті самі інгредієнти. 4 яйця, 120 г цукру, 100 г борошна, 20 г крохмалю. І використовуємо ту ж форму 16 см. Тобто ми максимально прибираємо всі змінні, щоб перевірити тільки одне – чи впливає обладнання на результат. Починаємо з бази. Вмикаємо духовку на 170 градусів. Готуємо форму. Дно вистеляємо пергаментом, стінки залишаємо сухими. І не пропускайте цей етап, бо саме такі дрібниці дають стабільний результат. Інгредієнти кімнатної температури, особливо яйця. Це не просто рекомендація. Коли яйця холодні, вони гірше утримують повітря. Коли кімнатної температури, значно краще збиваються. А бисквіт – це піна. Стабілізована піна. Сьогодні ми використовуємо міксер з 2 вінчиками і обертовою чашею. І це зроблено не просто так. Ми хочемо максимально прибрати людський фактор. Чаша обертається, вінчики працюють стабільно. І таким чином ми отримуємо умови максимально близькі до планетарного міксера. Тобто ми перевіряємо не руку, а саме різницю обладнання. Переходимо до процесу. У чашу додаємо яйця і цукор. Починаємо збивати з невеликої швидкості. Поступово збільшуємо і працюємо на максимумі. І дуже важливо, не орієнтуйтеся на час, орієнтуйтеся на масу. Вона має посвітлішати, збільшитися в об'ємі приблизно в 2,5-3 рази, стати пишною. А на її поверхні має залишатися чіткий слід від вінчиків. Поки маса збивається, працюємо з сухими інгредієнтами. Просіємо борошно і крохмаль і перемішуємо. І давайте коротко, але дуже важливо. Коли ми додаємо крохмаль, ми не просто додаємо інгредієнт, ми змінюємо поведінку тіста. Що це дає? Борошно містить білок глютен. І саме він формує клейковину. Якщо її забагато, структура стає щільною. Бисквіт не піднімається, а затягується. Стає важким, а іноді навіть гумовим. Крохмаль не містить глютену, і він розбавляє білок у борошні. Що це дає? У бисквітному тісті стає менше клейковини, і готовий бисквіт буде мати більш ніжну структуру. А ще крохмаль утримує вологу, тому бисквіт довше залишається м'яким. І ще один важливий момент. При випіканні крохмаль желатинізується і разом з білками формує стабільну структуру. Отже, крохмаль дає ніжність і водночас стабільність бисквіту. Повертаємось до маси. Вона готова. Світла, пишна, є чіткий слід від вінчика. Це означає, що ми все зробили правильно. Але навіть при таких умовах є різниця. У планетарному міксері ми отримали результат за 6 хвилин. Тут приблизно 12 хвилин. І це нормально, бо потужність менша, принцип збивання інший. І повітря заходить у масу повільніше. Додаємо сухі інгредієнти у 2 етапи і дуже акуратно перемішуємо рухами знизу вверх. Ми не місимо, ми зберігаємо повітря. 15-30 секунд і достатньо. Готове тісто перекладаємо у форму, розрівнюємо і одразу в духовку. Температуру зменшуємо до 160 градусів. І головне правило – перші 30 хвилин не відкриваємо духовку, бо бисквіт зараз росте, і будь-яке втручання – це ризик, що він осяде. Через 30 хвилин перевіряємо паличкою. Якщо суха – готово. Можна залишити в духовці з привідкритими дверцями. Даємо вистигнути. Пам'ятайте, що після випікання бисквіту потрібно відпочити, щоб остаточно стабілізуватись. Тому замотуємо його в харчову плівку і відправляємо в холодильник на 8-12 годин. І тепер найцікавіше. У нас є 2 бисквіти. Один з планетарного міксера, другий з міксера з обертовою чашею.
однакові інгредієнти, одна форма, одна температура. Починаємо з першого параметра. І це висота. Бисквіт з планетарного має висоту приблизно 8-8,5 см. Бисквіт із міксера з оборотною чашею приблизно 7-7,5 см. Різниця є. І вона логічна, бо в першому випадку маса краще насичується повітрям. Тепер переходимо до наступного етапу. Розрізаємо бисквіти і дивимось, як вони поводяться в роботі. Ріжуться вони рівно, майже не кришаться, добре тримають форму. І тепер дивимось на структуру. У першого дрібні рівномірні пори, у другого пори трохи більші. І це нормально, це не гірше. Це просто інша структура. А зараз перевіряємо пружність. Саме на зрізі натискаємо пальцем на корж і дивимося, як він відновлюється. Обидва бисквіти пружні, але бисквіт з планетарного міксера відновлюється трохи швидше і виглядає більш ніжним. І тепер головний висновок. Планетарний міксер дає швидкість, більш дрібну структуру і більшу висоту. Міксер з обертовою чашею дає трохи інший результат, але дуже близький і стабільний. І головне, обидва варіанти підходять для торта. І тут важливо зрозуміти одну річ. Не обладнання робить результат. Результат робить розуміння. І саме для цього ми робимо ці відео. Але є ще один спосіб. Він дозволяє отримати результат максимально близький до планетарного по своїй ніжній структурі навіть зі звичайним міксером. І про нього у наступній серії, в якій ми приготуємо бисквіт теплим способом і порівняємо всі 3 варіанти. Якщо вам було корисно, поставте лайк і напишіть у коментарях, яким міксером користуєтесь ви. І підписуйтесь на канал. Тут буде багато практики, порівнянь і простих пояснень. Пам'ятайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!